Одному з організаторів масової перестрілки в Броварах повідомили про підозру. Йому інкримінують хуліганство. Про це заявили в Нацполіції. Зранку правоохоронці влаштували обшуки у місцях, де, ймовірно, живуть організатори та учасники стрілянини. Вилучили зброю, набої різного калібру і ножі. Нагадаю, все сталося у Броварах наприкінці травня. Нелегальні та офіційні перевізники влаштували між собою перестрілку. Тоді поранили трьох людей. Правоохоронці встановили вже більше 60 учасників конфлікту. На підставі зібраних доказів одному з організаторів заочно повідомлено про підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 27, частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті, за якою організатору повідомлено про підозру, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років. На переговорах у Мінську від імені окупованих територій говоритимуть представники ОРДЛО. Вперше за більш ніж 5 років тристоронні контактної групи українська сторона залучила до діалогу переселенців із регіонів, які тимчасово не підконтрольні Україні. Відтак, на засіданні групи, яке розпочалося сьогодні у форматі відеоконференції, Донбас представляють журналісти Денис Казанський і Сергій Гармаш, а Луганську область – юрист Вадим Гуран та лікар Костянтин Ліпстер. Раніше від окремих регіонів виступали громадяни Росії. Пасажирський «Боїнг» 777 рейсу MH17 не могли збити військовим літаком. Про це під час судового засідання заявив прокурор від Нідерландів. Слухання у справі MH17 тривають уже другий день. У судді представили результати аналізу тіл членів екіпажу. У них виявили 29 сталевих осколків. Експертиза встановила їхню схожість із ракетою «Бук» російського виробництва. Один із осколків мав форму метелика. Судмедексперт виявив його в тілі капітана екіпажу. Нагадаю, пасажирський «Боїнг», що виконував рейс MH17 із Амстердама до Куала-Лумпур, був збитий над окупованим Донбасом 17 липня 2014-го. На борту лайнера перебувало 283 пасажири і 15 членів екіпажу. Всі вони загинули. А вже завтра на Донбасі запрацюють КПВВ, але з обмеженнями та обов'язковим дотриманням протиепідемічних заходів. Під час в'їзду на підконтрольну Україні територію громадянам проводитимуть температурний скринінг. Ще одна умова – наявність захисних масок. Окрім цього, для пропуску через КПВВ громадяни повинні дати згоду на обсервацію. Для перетину відкриють пункти пропуску Станиці Луганська та Мар'їнка. Вони не працювали з середини березня. Працювати буде КПВВ Мар'їнка в Донецькій області щоденно з 11 до 14 годин. Пріоритетно пропуск буде надавати громадянам, що слідують для здачі зовнішнього незалежного оцінювання за наявності сертифікату. Для таких громадян обсервація та самоізоляція не обов'язково. Далі буде пріоритет надавати громадянам, які слідують через лінію розмежування за нагальних гуманітарних обставин, за наявності підтверджуючих документів. Інші громадяни будуть проходити пропускні операції після оформлення громадян пріоритетного порядку. Викрав авто посла і втрапив в аварію. У Києві невідомий перестрибнув через паркан консульства Південно-Африканської Республіки, поцупив ключі у дипломата і кинувся навтюки. На іномарці злодій спершу в'їхав у ворота, потім попрямував на Андріївський узвіз, там влаштував аварію і врешті втік з місця пригоди. Зловмисника шукали кінологи, собаки взяли слід і вивели поліцейських на чоловіка. Це киянин 1999 року народження, він начебто був нетверезим. Автівка загорілася просто під час руху на Бориспільській трасі під Києвом, БМВ вигоріло вщент. Постраждалих немає, всі пасажири встигли вибігти з авто. Чому воно спалахнуло, встановлюють слідчі. Уже 6 людей затримали у справі про збиття українського літака МАУ, таке заявили в Тегерані. За словами представника судової влади, 3 із затриманих звільнили під заставу, ще 3 наразі під вартою. Нагадаю, літак МАУ зазнав катастрофи вранці 8 січня. Він упав невдовзі після вильоту. На борту літака було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Всі вони загинули. Екіпаж та ще 2 пасажирів були громадянами України. 11 січня Іран визнав, що літак збили ракетою «Земля-повітря». Київ досі веде переговори про передачу чорних скриньок.
Джо Байден вперше виправдав Дональда Трампа. Такі дані опитування, які озвучило CNN, воно стосується майбутніх виборів. Таким чином, найбільш ймовірний кандидат від демократичної партії випередив нинішнього президента аж на 14%. За нього готові проголосувати 55% американців, які готові йти на вибори. Тим часом Дональд Трамп, незважаючи на коронавірус та протести, які охопили країну, готується відновити передвиборчу кампанію, планує проводити мітинги. Нагадаю, президентські вибори у Сполучених Штатах відбудуться цьогоріч на початку листопада. Карантинна відлига у світі. Кожного дня все більше країн послаблюють вимушені обмеження. Відтак у Бельгії запрацювали заклади громадського харчування, а у Нью-Йорку – магазини та будівельні майданчики. Про те, як країни борються з пандемією – далі у сюжеті. Світ прокидається після карантину. Кількість країн, що послаблюють його, дедалі збільшується. Проте повністю обмеження ще не знімають. Бельгія відкрила заклади громадського харчування, а вже через тиждень планує розблокувати кордони. Часткове послаблення карантину і у Нью-Йорку. Місто, яке вважалося підцентром епідемії, відновлює роботу магазинів та будівельних майданчиків. Проте перукарні, приміщення барів та ресторанів поки що зачинені. Карантин у Нью-Йорку триває вже 78 днів. Послаблення і в Індії. Тут запрацювали торгівельні центри, храми і ресторани. І це незважаючи на те, що в Україні рекордна кількість нових випадків захворювання на ковід. Прокидається і туризм. Зокрема, Кіпр відновив міжнародне авіасполучення. Перший рейс після тривалої паузи вилетів сьогодні до Афін. Пасажири, які прибули в аеропорт, були у масках. У них перевіряли температуру. Тим часом Угорщина відкриває кордони з Австрією і Словаччиною. Остання своєю чергою готова запускати туристів із 14 країн. України у цьому переліку нема. А от польська влада планує знов посилювати карантин. Вихідними у західного сусіда зафіксували нові спалахи COVID-19. На думку міністра охорони здоров'я Лукаша Шумовського, населення забуло, що у Польщі триває епідемія. Мовляв, люди не дотримуються вимог і стали менш обережними. До слова, Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що хворі на коронавірус без симптомів доволі рідко передають хворобу. На думку ООС, уряди світу мають зосередитись на відстежуванні контактних осіб людей, у яких виявили COVID-19. Згідно з даними, які ми маємо, рідко можна зустріти людину без симптомів, яка передала вірус іншій людині. Це відбувається дуже рідко. Станом на сьогодні у світі на COVID-19 захворіли понад 7 мільйонів 200 тисяч людей. Половина з них вже одужали. А тепер щодо ситуації з COVID-19 в Україні. У Тернополі дитсадочок відправляють на карантин. На коронавірус захворів один із працівників. Коли запрацює дошкільний заклад, наразі невідомо. Яка ситуація загалом в областях і де чекати послаблень – дивіться далі. Це Золотоніський психоневрологічний інтернат. Саме тут зафіксували новий спалах коронавірусу. Заразилась 21 людина. Міський голова Роман Бондаренко допускає, людей могла інфікувати хвора працівниця. Щодо неї ведеться і підрозслідування, а в інтернаті посилили карантинні заходи. На території інтернату посилюємо карантинні заходи. Працівники і підопічні цілодобово перебуватимуть в інтернаті. Відбуватиметься динамічне спостереження підопічних лікарями. Через спалах COVID-19 закрили на карантин і два села на Одещині. У Болградському районі виявили 34 випадки. Тож в селах Кринична і Дмитрівка встановили контрольно-пропускні пункти. А Львівщина продовжує бити рекорди за кількістю нових заражень. Там коронавірус не йде на спад. Місцева влада стверджує, все через те, що львів'яни нехтують карантинними правилами. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків захворювання зареєстрована у Львівській області – 49. Не поліпшується ситуація і у столиці. За минулу добу інфікувались 33 людини. І хоч ця цифра менше від минулих, вона все одно не відповідає показнику інцидентності на 100 тисяч населення. Тож відкрити кафе і ресторани у Києві не дозволяють. На відміну від центру, позитивну динаміку демонструють схід та південь країни. На Дніпропетровщині, Луганщині, Миколаївщині, Полтавщині, Херсонщині та на Хмельниччині не виявили нових хворих. А от повністю вилікувались від COVID-19 у Херсоні. Усі 20 містян побороли інфекцію, тож у місті більше немає інфікованих, повідомила міськрада. Дитячі літні табори таки запрацюють, тільки правила відпочинку в умовах пандемії мають бути серйозно продумані. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Нагадаю, за минулу добу зафіксували 394 нових випадки захворювання. Загалом, з початку епідемії захворіли понад 27 тисяч українців. З них 810 померли. Анастасія Наріцина, Апостроф ТВ. Азербайджан, Болгарія, Грузія, Туреччина та Кіпр. Саме ці напрями, ймовірно, стануть першими, куди полетять українці після карантину. У діалозі з перерахованими країнами вже є позитивні сигнали, таке заявив заступник міністра закордонних справ Євген Єнін. Також він додав, обирають країну для відновлення авіасполучення, зважаючи не лише на внутрішню епідситуацію. Беруть до уваги ще й те, чи можуть українці безперешкодно в'їжджати на територію цієї держави. «Укрзалізниця» завершила реконструкцію залізничної станції Видубичі. Нині там транспортний хаб. Він поєднує у єдину систему залізницю, авто та авіатранспорт і метрополітен. Також на базі станції побудували спеціальну платформу для швидкісних поїздів «Київ-Бориспіль-Експрес», «Інтерсіті» та «Інтерсіті-Плюс». Її протяжність – 108 метрів. Ну і Київ став дорожчим. Українська столиця піднялася на 44 сходинки вище у рейтингу компанії «Меркер». Йдеться про найдорожчі міста для іммігрантів. Тепер Київ на 106-му місці разом із Гамбургом та Лісабоном. У лідерах такі міста, як Гонконг, Ашгабад, Токіо, Цюріх та Сінгапур. Під час складання рейтингу компанія «Меркер» враховувала коливання курсу валют, інфляцію, а також ціни на житло. І на цю хвилину у мене все. Далі зі свіжою добіркою новин я з'явлюся о 21-й. А далі в цій студії зустрічаєте мого колегу Юрія Кулініча. А в нього в гостях має бути український економіст Олег Устенко. Тому залишайтеся за Апостроф ТВ, дивіться, слухайте нас і будете знати.